Переглядаємо всі можливі канали, які наші, не наші, всі переглядаємо. Нема в списках, от нашого сина в списках ми не можемо знайти. Це Володимир та Валентина – подружжя, яке розшукує свого безвісті зниклого сина Максима Марищака. Хлопець військовий, навчався у Кам'янці-Подільському. Попри свій юний вік, сміливо став на захист батьківщини. На схід він потрапив ще в жовтні місяці 2021 року. Ось. І вже з загостренням подій зрозуміло, що вони залишалися вже там. І так як 95-та бригада – це завжди перші, це хто як не ми, вони були завжди і були цього разу в найгарячіших точках нашої країни. Востаннє Максим виходив на зв'язок 15 березня. Після декількох днів очікування батьки забили на сполох та розпочали пошуки. Близько місяця не вдавалося дізнатися жодної інформації. Потім вже нам прийшло сповіщення офіційно, що він 16 числа під час виконання бойового завдання їхали машиною КАМАЗом з побратимом і попали десь під обстріл. Після потрапляння машини під обстріл подальшої долі ніхто не знає, чи це, можливо, потрапляння в полон, можливо, втрата пам'яті. Згодом з'ясувалося, що Максим воював на Ізюмському напрямку у Кам'янці. Мати зниклого розповідає, що це село місцеві жителі називають другим Маріуполем. Там проходила лінія зіткнення, точилися жорстокі бої, а бригада Максима тримала оборону. Зараз Кам'янка, на жаль, перебуває під контролем окупантів. Наполягаємо на тому, щоб домовитись із другою стороною, зайти в село, забрати тих, хто, на жаль, там залишився назавжди з наших хлопців. Україна має знати своїх героїв, і герої заслуговують того, щоб повернути додому, якщо, не дай Бог, загинув хтось, якщо все-таки загинув, то віддати належну шану. На Хмельниччині пошуком зниклих захисників займаються в обласній військовій адміністрації. Якщо від ваших близьких довго не надходила ніякої інформації, потрібно звернутися до кол-центру при обласній військовій адміністрації, а також до поліції. Телефон для звернень 76 51 23 76 21 34. Батьки зниклого не втрачають надії побачити свого сина та інших військових цієї бригади живими. Пошуками уже займаються відповідні структури, та подружжя просить усіх небайдужих допомогти дізнатися хоча б якусь інформацію. Те, кажуть Володимир та Валентина, на Максима вдома дуже чекає 14-літній братик.